Ціль наша, напевно, вже всім відома. Ми хочемо боротися з громадською думкою про те, як, наприклад, зараз упереджено ставляться до людей з інвалідністю. Ми хочемо показувати ось таких красивих, оптимістичних, успішних людей, котрі втратили кінцівки, але не втратили силу духу. Обличчям виставки став 21-річний Юрій Весельський. Під селом Долина Донецької області хлопець втратив праву ногу. Саме його фотографія на першій шпальті спецвипуску журнала. Крім того, Юрій брав участь у модному показі на українському тижні моди в ролі моделі. Права нога красивіша, ніж ліва. Завжди життя щось дає, щось забирає. Головне просто, напевно, зрозуміти. Те, що ти втратив, це зрозуміло. Головне побачити те, що ти з цього отримав, починаючи від там нових знайомств і закінчується чимось, можливо, на перший погляд непомітним, але те, що в подальшому впливає все-таки на життя. А цей усміхнений та життєрадісний хлопець – 23-річний Влад Кузнєцов. До війни працював в «Укрзалізниці» електромонтером, потім у 2013 році пішов по контракту до армії. Десантник здійснив 6 стрибків з парашутом. Під час звільнення Лисичанська-Луганської області втратив праву руку. Каже, що коли погоджувався на фотосесію, не думав, що все буде настільки масштабно. Мені коли предложили, то я одразу не став відмовлятися. Вот, я, в принципе, даже не знал, какую цель несет эта фотосессия. Сказали, ты не хочешь там пофоткаться с протезом, вот, чтобы люди на тебя посмотрели там, впоследствии. Я говорю, ну я не против. Вот. Потом уже приехал, уже увидев студию, увидев людей, которые там были, я уже понял, ну, начал осознавать масштабы уже. Своє перше поранення 24-річний кіборг Вадим Довгорук отримав, захищаючи легендарний Донецький аеропорт у вересні 2014 року. Після цього Вадим міг би залишитися вдома, але щойно боєць вийшов із лікарні, одразу ж повернувся на лінію вогню. Під час боїв під Дебальцевим втратив руку та обидві ноги. Наразі кіборг не здається і збирається вчитися на військового психолога. Це засада була. Підбили БТР і отримав ранення. Пускай люди знають, що жаліти не треба, то есть життя продовжується і все це на рівні. Завітав на захід і співак Арсен Мірзоян, який і сам неодноразово їздив з концертами на передову. На виставку приїхав, щоб підтримати героїв. Рани загоїться з водом, зникнуть як плями від йоду, і дуй бо пече, куди воно все тече. Мета – зроби свій внесок. Можеш його робити як завгодно. Можна не обов'язково саме в цю акцію, але треба просто показати, що волонтери працюють в усіх напрямках. До Харкова проєкт виставка побувала в Києві, Торонто і Дніпропетровську. У 2016 році фотографії планують показати в інших містах нашої країни, а далі – Канада і США. Експозиція буде працювати в приміщенні Хатобу до 30 квітня. Її можна відвідати з 14 до 17.00 в будні дні та з 11 до 17.00 у вихідні. Вхід вільний. А крім експозиції світлин, український журнал «Віва» розробив спецвипуск з картками героїв та їхніми історіями на сторінках. Його можна придбати на показі. Вилучені кошти підуть на розвиток протезування в Україні. Юлія Ковбей, Вадим Макарюк, Вісті.